Почати все спочатку ризикнули 80% викладачів та 7 з 12 тисяч студентів. Коли дізналися, що університет переїжджає з рідного Донецьку до Вінниці, одразу вирішили їхати слідом. Звісно, їхати з Донецька в Вінницю було дуже тяжело, тому що у нас там, ну, дуже тяжело з поїздами, безумно тяжело з автобусами. Тобто, ну, були ужасні сутки переїзду. Вот. В Вінниці я вже третю неділю. Вот. Город мені дуже подобається. Очень хороший город, замечательный, замечательные люди. Не налякала майже тисяча кілометрів і Сергія Коновалова. Каже, рідні залишились у Донецьку, але до його рішення поставились з розумінням. Хочеться розвіяти стереотипи, які ходять в Донецьку, о тому, що тут нас не чекають, це неправда. Тут нам раді. Віра Ромашевська вже була студенткою Донецького національного, зараз вирішила відновити навчання, тож після академвідпустки подалась до Вінниці. Решили из-за сложной политической и военной обстановки, ну просто невозможно там учиться, проводить занятия в оккупированном городе. З тієї ж причини у Вінниці опинилась і студентка другого курсу, луганчанка Ольга. Обличчя дівчина не показує, боїться за рідних. Мой університет переїхав, я переїхала вместе со своим університетом. Какой ДНР? Там нет університету, там остались стіни. Новими стінами Донецького національного тепер будуть колишні цехи заводу «Кристал». За місяць їх мають переобладнати під аудиторії. Утім, навчатися студенти почнуть не раніше наступного року. Зараз їх ніде розселити, як і викладачів. Знайшлось лише декілька кімнат гуртожитку Інституту післядипломної освіти. А поки цю проблему вирішуватимуть, студенти відвідуватимуть заняття дистанційно, кожен індивідуально. Тобто вони будуть на електронну почту відправляти всю інформацію, відповідне завдання, і кожен студент перед преподавателем буде відчитуватися. Будуть форми контролю, дати контролю. Викладачі ж працюватимуть вахтаним методом. Розписання буде составлено таким образом, циклами. Тобто відчитує преподаватель в течение неділі свій предмет, работает со студентами на практических занятиях, принимает зачет или экзамены и уезжает там, где он сегодня проживает. Нині Донецький національний оголосив у Вінниці додатковий набір на бюджет і контракт. Враховуються результати ЗНО, якщо таких немає, бал в атестаті. Крім обыкновенных абітурієнтів, поступаючих на перший, п'ятий курси, к нам можуть прийти вчитися і студенти, які навчаються в вузах зони АТО. Они получают так называемый статус вольного слушателя. Мы предоставляем им возможность, по крайней мере, в течение одного семестра обучаться у нас. Триватиме конкурс до 3 листопада. Саме з цієї дати Донецький національний офіційно розпочне на Поділлі новий навчальний рік. Ректору керівництво краю вручить ключі, і у Вінниці одним вишем стане більше. Ми класичний університет. У нас 54 кафедри, у нас більше 120 спеціалізацій. И эти специализации иногда просто-напросто не, скажем так, не производятся винницкими университетами и институтами. Поэтому мы дополняем органически рынок Винницы образовательных услуг и собираемся на нем работать в нормальной конкурентной обстановке. Олена Гуколих-Литвинцев, телеканал «Віта».